прогноз погоди на неділю 11 червня. Схід сонця 4 година 55 хвилин, захід 20 година 48 хвилин. Місяць у Козерозі, 18-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 9,5 в Миколаєві був зафіксований у 2004 році, а найвищий – плюс 35,1 у 1999 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 11 червня 2017 року у Миколаєві та області хмарна погода, дрібний дощ з грозою. Вітер західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 69%. В Миколаєві нічна температура – плюс 15 градусів, а в день – плюс 22 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 11 до 19 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 19, плюс 23 градуси.